хотелось бы поблагодарить своих ребят. Сегодня они показали, что они являются настоящими мужиками. Да, может, в начале чемпионата у нас никто не верил, но я думаю, сейчас мы перевернули все с ног на голову. И уже даже самые большие скептики, которые там относятся к нашей команде так, можно сказать, негативно, то я думаю, они все-таки в нас поверят. Сьогодні, мабуть, все пішло не за планом. В першому таймі десь не вистачало агресії, більше атак і ударів, напевно, десь було в суперників, і ще й пропустили на початку другого тайму. Ну, опять же, команда Івана Франковська, вони зря знаходяться на п'ятому місці, да? Вони дуже хороший колектив, особливо лінія атаки у них дуже хороша. Да, у них не було сьогодні там кілька ключових футболістів, але це, опять же, ні о чому не говорить, тому що є ким замінити. Вот, сплочений колектив, ну, мужики, і, ну, відкрито сказати, ми готувалися к дуже тяжелій ігрі, і так воно і вийшло. Наскільки вдалося, ну, крім Кобзаря, звісно, що забив м'яч дуже важливий, який повернув нас до гри, наскільки вдалося замінам вплинути на гру? Ну, сьогоднішня ігра, ну, треба сказати, всі заміни, які були проведені, вони усилили. Загалом по сьогоднішньому матчу кого б могли виділити з гравців? Можливо, вирішальну роль. Тут. Я би не хотів нікого виділяти. Виграла команда, іменно показав командні дії, іменно своєю сплоченістю, своїм желанням. Це командна перемога. Ще раз вітаємо з перемогою. Дякую. Спасибо большое. Нато на світі задоволені тим результатом, який продемонструвала команда. Ну, я думаю, що ми показали намного больше, чем от нас ожидали. Вот. Но, опять же, это может быть для болельщиков, для фанатов. Но для меня, как тренера, который с этими ребятами на протяжении 4-5 лет, ну, в принципе, удивительного ничего нет. Вот. Ребята сыграли в свою силу, может, даже где-то на порядок ниже того, что они могут показать. Наскільки для них це був у цих 20 турів, ну, один не зіграний, але 19 матчів, наскільки для них був, для молодих особливо футболістів, він був важливим в їхньому розвитку? Ну, кожна гра – определенний екзамен, кожна гра – определенний опит. І ігри, от такі, як сьогодні, ну, я вважаю, що це неоцінимий опит. Це для будущего, как для футболистов, для становления как футболистов. Ну, нигде такого больше они не получат. Загалом, в команде есть потенциал для подальшего роста, показать и подняться в турнирной таблице? Ну, наша задача сохранить этих ребят, может быть, усилиться несколько позиций. Вот, и будем, ну, опять же, задача остаться в первой лиге никто не отменял, а там будет как будет.